Розбирають завали та підраховують збитки. У Вільнянську Запорізької області підприємці оговтуються після ворожого обстрілу. Зокрема, місцева станція техобслуговування зазнала збитків на 200 тисяч доларів, каже слюсар Віктор. За його словами, тут вщент зруйновано ангари та всю техніку. Чудно. Дзвонили, казали, вроді у мене на території. Ну, думав, що не надіявся. Ну, машини робили цивільні. От. По деньгам, по ціні вони ж всі по-разному. Ну, от 3 до 5 тисяч доларів. А там... Скільки машин згоріло? 8. Від вибухової хвилі руйнувань зазнало і сусіднє підприємство. Тут виробляли паливні брикети, каже його директор Дмитро Вакуленко. Я з вчорашнього прильоту і до цього дня я не спав. Ми забираємося, прибираємо те, що залишилося. Нікого не було. Дуже класно, що я розпустив робітників і тут нікого не було, ніхто не постраждав. Нічого не вціліло, нічого не залишилось. Ні стін, ні криші, нічого. Руйнувань зазнав також олійно-екстракційний завод, розповіла міська голова Вільнянська Наталя Мосієнко. Вибуховою хвилею вибило вікна і у багатоповерхівках, розташованих неподалік. Місцева жителька Галина Тимченко каже, в цей момент перебувала на вулиці. Підходила до під'їзду. От. І як шандарахнуло хорошо, як ударило хорошо, а потім десь минути через дві, аж слух потерявся, такий звук, бо потім минути через дві опять ще раз ударило. І я пішла за угол дому, вийшла сусідка, ну і люди повиходили, була пожежа, потім взривалась там не раз, ну страшно було, до 12 годин ніхто не заходив з людей, тепло повипадало і в 100. З боку тут ще будинку, і в 116-му там теж стекла повилітали. Нагадаємо, 8 липня близько 9-ї години вечора окупанти завдали 2 ракетних ударів по Вільнянську. За словами міської голови Наталі Мосієнко, поранені стали 4 людей. Один в дуже тяжкому стані зараз в реанімації, в 3 менш такий важкий стан, легший вони оброблені всі пошкодження, всі поранення. І відпущені додому. Постраждали підприємства, постраждали дуже, тому що приліт і попадання було пряме практично в 3 основних підприємства. Це підприємства, які давали дійсно серйозний податок для міста, для всієї Запорізької області. Це була підтримка наша, і ми обов'язково їх відновимо. Карина Галунова, Ганна Давидова, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.